розрісати. Та са цих друнів притрапала. Це дивіться це. А, ясно. Студія ночувала, бо тепліше. Вона якась успокоєна. Так, курс на снаряди викупали. Та так не треба, подри. Так, і ми добре. Ану, та са... Ну, та пойде там, до тієї другої вані. Ну, пресне. Подри, ага. No, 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 ideš, ideš, poďme. Dvíhaj tie pazúre. Aha, no, čo? To si chodí hore no, dole. No, presne. Aha. Tyko, to je kúpanie. To je kúpanie. Poď, poď, poď. No, vidíš, šľap do vody. Ну, хватит, хватит, хватит.